Вітаю, глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. До Тернополя привезли перші 50 експрес-тестів для діагностики коронавірусу. Про це Суспільному повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, ними можна за 5 хвилин визначити, чи є в пацієнта інфекція. Це міський лікувально-діагностичний центр Тернополя. Сюди передали першу партію експрес-тестів. Їх 50. Сьогодні їх роздадуть сімейним лікарям, каже медична директорка центру Надія Боднар. Вони будуть у наших сімейних лікарів. Кожен сімейний лікар чи в поліклініці, коли в нього є якісь сумніви, чи прийшовши додому до пацієнта, зможе зразу ж зробити це обстеження і зрозуміти, є тут захворювання чи його немає. Тобто на сьогоднішній день ми вже отримали і дуже хороший такий засіб діагностики, і в якійсь мірі навіть оце таке загальне заспокоєння як для лікарів, так і для пацієнтів, тому що до цього часу ми просто на пальцях гадали, є там захворювання чи його немає. Тест одноразовий. Діагностувати захворювання можна за 3-5 хвилин, каже начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, якщо тест покаже дві поділки, це означає, що в пацієнта є COVID-19. Василь Данчак каже, навіть після отримання позитивного тесту на коронавірус, хворого будуть перевіряти лабораторно. Експрес-тести не виключають лабораторних тестів на COVID-19. Тобто, якщо експрес-тест нам показав позитивний результат на COVID-19, значить ми на лабораторному рівні обов'язково беремо у пацієнта мазочки і робимо лабораторну діагностику COVID-19 шляхом полімеразної ланцюгової реакції. Це є більш точний і більш спеціалізований тест на коронавірусну інфекцію. Загалом до Тернополя мають привезти 1500 таких тестів. На них виділили 60 тисяч гривень з бюджету тернопільської громади, каже міський голова Сергій Надал. За його словами, експрес-тести замовляють з-за кордону, тому доставка через розмитнення може затриматися. Нагадаю, 13 березня до Тернополя привезли тест-систему для лабораторної діагностики COVID-19. Як розповів Василь Данчак, це 100 реагентів тестів для лабораторного визначення коронавірусу. Їхня вартість – тест 60 тисяч гривень. Кошти на них виділили з бюджету тернопільської громади. У Тернопільській області сьогодні не зареєстрували нових підозр на коронавірус. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на дослідженні досі залишаються 6 підозр на COVID-19. Результати аналізів мають бути до 18-ї години, каже Володимир Паничев. Загалом на Тернопільщині було зареєстровано 20 підозр, 14 з них спростували. В Україні є перший пацієнт, який одужав від коронавірусу. Про це сьогодні повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, чоловік з Чернівців. Лікарі зробили йому повторний лабораторний аналіз на коронавірус. Він був негативним. Як розповів Віктор Ляшко, сьогодні пацієнта виписують з лікарні, оскільки за стандартами Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо два тести поспіль показали негативний результат, то людина вважається здоровою. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17-ту годину на коронавірус захворіли 246 тисяч 444 людини в понад 160 країнах світу. Від інфекції видужали 86 тисяч 36 осіб, померли 10 тисяч 40 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 41 тисяча 35 людей. Там видужали 4 тисячі 440 осіб, померли 3 тисячі 405. В Україні 26 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 3 летальні. Відсьогодні рятувальники оповіщують жителів області про те, як дотримуватися карантину. Вони записали звук із рекомендаціями тримати дистанцію між людьми та залишатися вдома. Також уникати місць, де багато людей. Озвучила їх речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, роблять це відповідно до розпорядження Ради національної безпеки та оборони України та Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Сьогодні рятувальники їздили Тернополем та транслювали цей аудіозапис. Як це було, бачила Діана Ярошенко. Це авто рятувальників. На ньому сьогодні з 9:30 до 12:30 вони їздили містом, звучномовцем та оповіщали, як дотримуватися карантину.
Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше, ніж 2 метри, та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Вони їдуть вулицями князя Острозького, бульваром Шевченка, Руською. Гетьмана Мазепи, Дружби. Ці поради від Міністерства охорони здоров'я України, каже речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, їх будуть транслювати щодня до 3 квітня на вулицях міст Тернопільщини та по радіо під час карантину. Ми об'їжджаємо усі вулиці міста Тернопіль та повідомляємо людям про небезпеку та застерігаємо їх від перебування на вулиці, від скупчення, від контактів між собою, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Такі оповіщення здійснюються як в місті Тернопіль, в районних центрах та в містах обласного значення. Ми будемо періодично здійснювати таке оповіщення, також застереження записано на носії і поширено по місті Тернопіль через вуличне радіо, через екрани, які влаштовані в маршрутках, на зупинках та в інших місцях. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ірини Крупи, такі заходи від сьогодні мають проводити рятувальники всіх областей України. Овочевий ринок на вулиці Шептицького в Тернополі працював до 14-ї години. Від сьогодні ж всі ринки громади мали призупинити роботу. Таке рішення вчора прийняв Тернопільський оперативний штаб протидії коронавірусу. Як пояснюють ситуацію на ринку, дивіться далі. Це центральний міський ринок. А це овочевий ринок на вулиці Шептицького. Чому, попри заборону, торгують на ринку, продавці не коментують. Ми не будемо давати інтерв'ю. Директор овочевого ринку Іван Супронюк каже, сьогодні у першій половині дня дозволили продавцям розпродати продукти. Ми пішли на зустріч покупцям, які люди, щоб вже мали останній якби, день, навіть півдня, скажімо так, щоб затаритись. І на зустріч продавцям також, які тобто, запаслись товаром, і, тобто, щоб вони його продали. Щоб він не попортився. Люди, в принципі, не було вчасно попереджено, що тобто, закривається ринок. Тільки в нас інформація дійшла вчора після обіду. У нас не було змоги, як дирекції, попередити людей, що ринок буде закриватися. Тому люди мали багато товару і, відповідно, що в них така реакція, тобто вони поспішають, щоб його якскоріше продати. Начальниця відділу торгівлі побуту та захисту прав споживачів Тернопільської міськради Галина Горєва повідомила, дозволу працювати сьогодні ринку не давали. Керівників ринків вчора було повідомлено про прийняте рішення щодо припинення діяльності ринків. Відповідно, вони знали, що з сьогоднішнього дня робота ринків припиняється. За інформацією Тернопільського відділу поліції, сьогодні було складено 2 протоколи на ринках за допродаж товарів, який залишився ще у суб'єктів господарювання. У випадку виявлення таких фактів рекомендуємо звертатися до відділу поліції або до управління муніципальної інспекції міської ради. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомила Галина Горєва, штраф за торгівлю на ринку під час карантину – від 17 до 32 тисяч гривень. В умовах карантину на Тернопільщині працюють 18 сервісних центрів пенсійного фонду. Про це розповів начальник Головного управління Пенсійного фонду області Ігор Москалик. За його словами, громадян приймають там лише за умови, якщо в них є маски, та якщо люди звертаються з питаннями, які потребують термінового вирішення. Тих, хто звертається за вирішенням інших питань, обслуговують дистанційно. Більше про роботу пенсійного фонду під час карантину розповість Марія Котенко. Це головне управління пенсійного фонду в області. 80-річний Василь Пивовар живе в Тернополі. За його словами, отримує пенсію у відділенні пенсійного фонду. Чоловік демонструє маску і розповідає, навіщо прийшов в управління.
Хочу подивитися, чи мені перерахували пенсію, чи не перерахували. А ви знаєте, зараз карантин? Знаю. Може, вони вам повідомляли, що дистанційно, чи дзвонити треба? Повідомляли. Ну, не вони, а по телевізору, по радіо говорять. Хочу знати, що робиться. Як по телефоні я дзвонив, вони відповіді не дають, то трубки не підіймають. Іду, попитаю. За словами начальника головного управління пенсійного фонду в області Ігоря Москалика, для отримання інформації просять звертатись дистанційно за номером телефону 23-61-93 або через веб-портал Пенсійного фонду України. Подати заяву про призначення пенсії або отримати довідки можна через онлайн-сервіси. В умовах карантину 284 тисячі пенсіонерів Тернопільщини отримають виплати вчасно у повному обсязі, каже Ігор Москалик. Також хочу вас запевнити, що фінансування виплати пенсії в березні місяці йде в звичному режимі. Тобто у нас графік 4 по 25 число, повністю пенсіонери вчасно отримують пенсію. Станом на 20 березня вже 80% пенсіонерів нашої області отримали пенсійні виплати. Пенсійний фонд в умовах карантину повністю призупинив виїзні прийоми громадян, зустрічі з трудовими колективами та зустрічі з студентами. Начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук розповідає, що варто знати пенсіонерам при користуванні веб-порталом Пенсійного фонду України. Набираємо в браузері посилання портал pfu.gov.ua. Попадаємо на от таку загальну сторіночку, це стартова сторінка нашого порталу. Зверху є кнопочка або вхід, або реєстрація. У персональному кабінеті є можливість в розділі «Комунікація з пенсійним фондом» зробити запити до пенсійного фонду, написати скаргу, написати пропозицію, написати просто лист з своїми питаннями, які його цікавлять. Отримати величезний спектр довідок в електронному вигляді і зразу ці довідки мають статус юридичного документа і подати документи на призначення, перерахунок, все, що пов'язано з пенсіями. Пенсіонерам, які не вміють користуватись онлайн-сервісами, Олександр Томчук радить просити допомоги у родичів або сусідів. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом дивіться вже о 19-й годині.